Друзі, вітаю, з вами Smart School. І сьогодні незвична передача. Ми у 8-й школі. Саме тут працює Анастасія Донська. Але ми завітали з іншою метою. Закінчилися уроки, розпочалася найгарячіша літня пора. Побачимо, як відпочивають діти у 8-й школі. Smart Camp. З нами весело. Ходімо. Цікаво, що Анастасія у цій кімнаті, бо тут гамір. Добрий день. Добрий день. Добрий день. А що тут відбувається? Розкажіть, будь ласка. Це моя школа. А якби ти ще говорив голосніше і розбірливіше, то я б почув тебе. А ці жовті хустинки, що вони означають? Чому ви в жовтому? Смайлик. А чи знаєте ви, що жовтий – це колір переможців? Є такі змагання Tour de France, де всесвітні велосипедисти змагаються, і коли перемагають, то одягають жовту майку лідера. Так що ви вже переможці. Ви круті. І щодня доводите це. Друзі, а кричалку вашу скажете? Давайте. Загін смайлики. Наша пісня! На-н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 а
Літня пора, канікули, але в восьмій школі вирує життя. Розкажіть, чим живете сьогодні? В школі дійсно вирує життя. В школі працює пришкільний табір денного перебування дітей, в якому наразі є 80 учнів перших п'ятих класів. Окрім того, завершується зовнішнє незалежне оцінювання учнів 11 класів. Ми видали свідоцтво про базову загальну освіту випускникам 9 класів. Деякі вчителі вже у відпустці, деякі готуються до наступного навчального року, готують плани. Життя триває. Щоденні труднощі, клопоти, турботи. А які завдання ставити перед собою на новий навчальний рік? Новий навчальний рік, який очікуємо, для нас буде в багатьох питаннях досить складним, адже в 2018 році ми будемо проходити атестацію на загальноосвітнього навчального закладу. Це дуже відповідальна подія. Разом з тим є ті питання і проблеми, з якими школа зустрічається кожного дня. Це безумовно набір учнів у перший клас. У нас набрано два перших класи по 36 учнів. Це набір в 10 клас. У нас сформований 10 клас. Це беззаперечно середні класи. Це підготовка до впровадження держстандарту в 9 класах. Це зміни, які відбуватимуться у перших класах. Дуже багато планів, дуже багато подій, дуже багато питань, які треба відслідковувати. Разом з тим ми готові. Ми сподіваємося, що нам все вдасться. Ми налаштовані на те, щоб подолати всі можливі перешкоди. У нас дуже гарний дружній колектив, і наша команда беззаперечно з усіма викликами справиться. Ірина Іванівна, я знаю, що восьма школа включена до міжнародного проєкту «НЕВКО». Що передбачається зробити в закладі? Задоволені саме тим, що нашу школу підключили до проєкту «НЕВКО». Приміщенню нашої школи понад 100 років, ну а якщо точніше, 115 років. Беззаперечно, ті технології, які існували раніше, не задовільняють сучасні потреби.
потреби. Школа є дуже енерговитратною. За проектом передбачається 7 дуже потужних видів робіт. Це повна заміна горища у спортзалі, це ревізія тепломережі, це встановлення теплового опалювального комплексу, це заміна підлог на першому поверсі школи, там, де є дерев'яні покриття, це заміна вікон і дверей і утеплення фасаду. Беззаперечно, орієнтовна вартість робіт в межах десь 250 тисяч євро. Беззаперечно, що самі би ми з цим ніколи не впорались. Тому дуже сподіваємося на те, що наш другий лот незабаром почне працювати. І ми готові до того, що створимо всі умови для ремонтних бригад, щоб впоратися з поставленими завданнями. Які інновації впроваджуєте у навчальному закладі? В школі працює молодий, творчий, енергійний колектив. І цього року ми підключилися до всеукраїнського освітнього проєкту «Розумники». Його запровадили вперше в місті Києві. Ми стали першою школою в західному регіоні, яка підключилася до цього проєкту. Розрахований він на учнів перших четвертих класів. У нас запроваджений ще один освітній проєкт «Піснезнайка». Він розрахований на класи, в яких є учні з затримкою психічного розвитку, або класи, які ми називаємо інклюзивними, або учні, які перебувають на інклюзивному навчанні, адже саме через пісню, через музику, через запам'ятовування, через музику, через пісню дитина може краще засвоювати навчальний матеріал. Наразі у нас два класи вже працюють за цим освітнім проєктом. Плануємо, що з майбутнього навчального року будемо підключати іще декілька початкових класів. Сергій Дмитрович, ви наразі не схожі на вчителя фізичної культури. Розкажіть, чим займаєтесь? Я сьогодні не просто вчитель, я працюю в таборі шаманом. У мене сьогодні відповідальна місія, і я думаю, що я справлюся з цією роллю. В школі і шаман? А що відбувається взагалі? Сьогодні в нашому таборі День індіанця, і ми приготували для діток різні змагання і конкурси. Back on the stage, baby, here I am. I don't give a damn, cause I entertain them. Got a mic in my left and a honey in my right. And that is enough to make the vibes feel tight. I feel so good to bring my swing into your neighborhood. I'm so swinging the vibe. Funky as I am, ain't no weather tonight. Baby, show me 1+1=2. Show me all the things that you can do. Show me that you need me, show me that you love me. Baby, show me 1+1=2. Baby, show me 1+1=2. Show me all the things that you can do. Show me that you breathe me, show me that you hug me. Baby, show me 1+1=2. Того індіанці полювали на бізон. Ні. Луко і стрілою. Луком і стрілою. Луко і стрілою. Успіхів, ви молодці, будьте розумними і мудрими. І ви заслуговуєте на нагороду ще одне перо. Прошу, вождь. І ось такі подарунки всі.
Цікаво. Що ж там А що ви робите? Ми граємо. Граєте? А в що граєте? Гаряча картопля. Гаряча картопля. Це така цікава гра. А які правила гри? Розкажіть. Треба швидко перекидати один одному м'яч. А можна я з вами зіграю? Так. Давайте. Пробуємо. Тримай. Я бачу, що з нами грає одна дівчинка. Як тебе звуть? Кароліна. Кароліна, ти з хлопцями? Тобі подобається? Трошки. Трошки. Ага. Я тут з вами граю, а чи не бачили ви Анастасію Юріївну? Ні, не бачила. Не бачили. А знаєте таку вчительку? Так. А що вона викладає в цій школі? Вона працює в 3-му Б-класі. Ми вас відведемо. Хочемо покажете, куди йти. Ми прийшли. Тут 3-й Б-клас, тут працює Анастасія Юріївна. 3-й Б-клас, Анастасія Юріївна. Але тут якась особлива позначка. Клас розумники, сова. А що означає розумники? Це проєкт, який дітям допомагає гарно навчатися в школі та знати математику і українську мову. Гарно навчатися в школі, знати математику та українську мову. А що для цього треба робити? Розв'язувати приклади, задачі та грати в ці ігри. Навчатись та гратись. Мабуть, цікаво. Давайте заглянемо. Так, молодець. Анастасія Юріївна, вітаю! Вітаю вас, Сергію! Нарешті ви на робочому місці, не в камері, а з дітьми. Чим займаєтесь? У нас математичний гурток «Розумники». Тому ми поділились на групки, де ми займаємося математичними завданнями. Літо, гаряча пора, канікули. Ви працюєте, вчителі працюють. Це так потрібно? Ми граємось і навчаємось. І так ми відпочиваємо. Сергій, я тобі пропоную пограти разом з моїми дітками у розумників, поки деяким я допоможу виконати математичне завдання. Ти знову хочеш, щоб я поводив себе як дитина. Добре, так і зробимо. Нам потрібно розставити так дужки, щоб значення виразу збільшилося.
це сузір'я чого? Якої? Що, Сергію, у вас все вдається чи потрібна моя допомога? Нам, звісно, все вдається, але від допомоги ми не відмовимось. Хіба педагогічні ігри-розумники дуже прості? Вони прості для діток, але не для старших. Я вже не в тому віці, щоб гратися. Щоб грати, можна знайти завжди час. Піду пошукаю собі щось цікавіше. Правильно з'єднаємо. Опа! Паспорт учениці 3-го Б класу. Такі малі, а вже мають паспорт. Цікаво. Діти, розкажіть мені, будь ласка, що це за паспорт? Хто знає? Це паспорт, щоб збирати наклейки. Наклейки? Так. А для чого збирати наклейки? Щоб вигравати призи. Вчителька роздає призи? Так. Тут так багато наклейок, це ви стільки призів одержали? Так. А за що роздають призи? За те, що ми робимо якісь справи, допомагаємо вчительці і виконуємо завдання, які вона нам дає. А ти вже отримала подаруночки? Так. А які? Я отримала кольорові олівці, пластилін і розмальовку ще. Чудові подарунки для творчості. Друзі, це тільки єдиний навчальний заклад, де паспорти роздають у початкових класах. Безвіз працює. Педагогічні ігри-розумники – це цікаві і захоплюючі ігри для учнів початкової школи. Саме за допомогою ігор на уроках української мови та математики ми граємось і навчаємось. Вони відповідають віковим особливостям і дозволяють учням проявити свою індивідуальність. Саме граючи в ці ігри, ми можемо розвивати стійкість уваги, ми можемо допомагати учням бути самостійними, а також не боятись помилятись. Сьогодні у нас був день індіанця, і він підходить до логічного завершення. Так? В кожного плем'я є свої традиції. Наша сьогоднішня традиція – це об'єднання. Ви пройшли естафети різні, так? Зупинки у вас були різні, і в кінці у вас була нагорода. Що це за нагорода? Цукерки! А ви знаєте, що цукерки до нас прийшли від плем'я Майя? Вони першими винайшли солодощі, шоколад і спробували в себе в племенах. Передаємо її вождю. Сьогодні було круто!
цукерки такі смачні. Сьогодні був дуже чудовий день. Один день із життя пришкільного табору. Яскравий, насичений позитивними емоціями день. А мені надзвичайно приємно, що це відбувається в стінах моєї рідної 8-ї школи. 8-ма школа – острівець щастя для дітей, вчителів та адміністрації закладу. З вами були Анастасія та Сергій. Побачимось! До зустрічі!